Він розмахував ножем, і цим міг заподіяти якусь шкоду пасажирам. Він навіть проштрикнув ножем пакет одного із пасажирів. В тому пакеті, на щастя, знаходилася бухінець хліба, тому він зачепив цей хліб, а не саму цю людину порізав. Тобто там десь це 10 сантиметрів від ножа є слід. В соцмережах про нього багато писали, що саме орієнтування на цього чоловіка було, тобто люди, які самі і хмельничани застерігали інших людей по тролейбусах, що вони були уважні, звертали увагу на такого чоловіка. Тому ми не виключаємо, що він скоїв вже багато крадіжок, просто люди не заявляли про це до поліції, оскільки, можливо, там була вкрадена незначна сума коштів.